закінчується поточний рік, ті стратегічні напрямки, які були визначені щодо реформування Національної поліції, не втілені в життя, а саме ми пройшли процес переатестації, ми отримали постійні штати, структуру, створили поліцейську комісію, яка сьогодні займається відбором до лав Національної поліції. Дуже приємно констатувати той факт, що сертифікацію пройшли також і дільничні офіцери поліції, закінчують навчання і сертифікацію слідчі. Плануємо набір працівників карного розшуку в лютому місяці. Сьогодні вже оголосили набір і здійснюють навчання дільничні офіцери міліції та слідчі підрозділи. Крім того, враховуючи ріст дорожньо-транспортних пригод, плануємо набір в дорожньо-патрульну службу, яка буде обслуговувати дороги державного значення. І по відеоспостереженню, будь ласка. По відеоспостереженню. Враховуючи, що сьогодні загострюється оперативна обстановка, дуже приємно, що територіальні громади, керівники органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади докладають максимум зусиль щодо встановлення систем відеонагляду на території обслуговування.